14 листопада 2023 року авіація Збройних сил України завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили кацапський штурмовик Су-25, два ударні безпілотні літальні апарати типу Шахет-136-131, 17 розвідувальних безпілотників та одну керовану авіаційну ракету Х-59. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, пункт управління, 17 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 3 засоби протиповітряної оборони та склад паливно-мастильних матеріалів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Донецьку знову пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. Неподалік Москвабаду в місті Коломна знову пролунали вибухи біля заводу з виробництва ракет. В ГАУ «Брянськ» непізнаний безпілотник атакував хімічне підприємство. У Тмутаракані, яку Золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм, спалахнула пожежа на території військової частини.